інфрачервоний канал, це оптична складова, і радіолокаційний канал, це місце оператора. А, все, тоді працюємо, з вашого дозволу. Це йде перша ракета, зараз по рейсу справа входить друга ракета. Підрив і другий підрив. Продовжується системна робота по посиленню ракетного потенціалу та протиповітряної оборони нашої країни. Це питання визначено як одне з пріоритетних Радою національної безпеки і оборони. Українські оборонні підприємства спромоглись за достатньо обмежений фінансовий потенціал, дуже короткі терміни провести повне відновлення і глибоку модернізацію наявних на озброєнні нашої армії зенітних ракетних комплексів. І сьогодні на полігоні військовому Ягровик відбувалося випробування і бойові стрільби ракетних комплексів С-125, КУП, ТОР, Рокач. Хочу сказати, що бойові стрільби довели якісну роботу української оборонної промисловості. Бойові стрільби проводились по повітряним, надводним і наземним цілям. Всі визначені цілі були ефективно знищені. Глибока модернізація дозволила значно покращити бойові характеристики ракетних комплексів. Значно покращено бойове застосування ракет в умовах складної радіоелектронної і завадової обстановки. Всі ракетні комплекси підтвердили задані характеристики. Ще треба підкреслити, що оборонний бюджет на поточний рік передбачає фінансування значного нарощення ракетного потенціалу, посилення протиповітряної оборони і захисту українського, Чорноморського і Азовського узбережжя.